В Україні вперше провели фестиваль «Кіно для перемоги», де були представлені документальні фільми, зняті у часи повномасштабного вторгнення. Про що кіно та хто переміг, знає мій колега Юрій Куцей. В Києві завершився перший в Україні національний фестиваль фільмів, знятих під час російсько-української війни – «Cinema for Victory». А це 20 стрічок і 4 поза конкурсом із загальним хронометражем у 20 годин. І всі вони про те, що болить найбільше – війна. Темою фестивалю обрана документалістика, а в ній якраз і фіксується, як ніби, знаєте, зафіксовані ці події, які відбуваються, і можливість їх показати, в тому числі за кордоном. Переможці фестивалю, а це 7 фільмів, отримають срібні статуетки та безоплатні покази в національній мережі кінотеатрів. А ще презентують свої роботи військовослужбовцям. А також особливу промоцію за кордоном серед членів закордонного журі вже є великий інтерес до окремих стрічок. Крім того, на фестивалі є гран-прі. Творці цього фільму отримають вже золоту статуетку та додатково 100 тисяч гривень. Організатори зазначають, що фестиваль хоч і проходить за підтримки президента України та за ініціативи Держкіно, на призи та організацію не було витрачено ані копійки з державного бюджету. Це позабюджетні кошти, це гроші, які дає організація CORI, це її засновник є Шон Пен. Він давній друг України, з перших днів повномасштабного вторгнення він з нами, тому приємно, що і зараз він нам допомагає. Щоправда, сам Шон Пен приїхати на закриття фестивалю не зміг, проте записав відеозвернення. Дорогі українські народи, вітаю з кордонів Європи. Я перепрошую, що не маю можливості бути з вами фізично, але я бачив кожну документальну стрічку, яка була в програмі фестивалю. Кожен з цих фільмів укріпив мою любов до українського народу. Я навіть не можу собі уявити ту силу, ту міць, ту хоробрість, яка характеризує ваш народ. В цих фільмах ми бачимо хоробрих воїнів, ми бачимо хоробре кіно, і я сподіваюся, що кожна з цих стрічок стане своєрідною капсулою часу і джерелом натхнення для прийдешніх поколінь. Сергій Михальчук, один з членів журі, зазначає, що вибрати було вкрай важко, але в нього були свої критерії. Насправді фільм має справляти враження. По-друге, я як спеціаліст не можу сприймати, якщо фільм виконаний або занадто в манері телевізійної програми, або досить непрофесійно з точки зору технологічний, як фільм. Все-таки це кінофестиваль, це не парад якихось блогерів, тому має бути все-таки виконано якісно і професійно. За рішенням журі гран-прі фестивалю отримав Алан Бадоєв за стрічку «Довга доба». Цей фільм створений з відео, записаних українцями на власні телефони. Проте зіркового режисера також не було. А його представник заявив, що 100 тисяч призових Алан віддає на допомогу пораненим військовослужбовцям. Юрій Куцей, Максим Чеблін. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.